В ефірі програма цілком спортивно і як анонсувалось, в цьому випуску поговоримо про єврокубковий баскетбол. 3 лютого «Южненський хімік зустрівся у виїзному матчі відповіді з литовським Ювентусом. Гра була найвідповідальнішою для обох суперників, адже на кіну стояла путівка до однієї восьмої фіналу Кубка Європи Фіба. Вже зі старту поєдинку господарі майданчика взяли різкий спорт і к середині чверті перевага чортенят складала вже 9 пунктів – 13-4. під натиском литовців поплили. Ігровий запал южницям Вернув медшоу, реалізувавши дальні за дуги. Завдяки цьому друга половина першого відрізку гри проходила вже за рівної боротьби, але комфортну різницю у рахунку Йови зберіг до кінця чверті 19 19-11. Друга десятихвилинка знов почалась з ривка чортенят. Але цього разу їжики показали свої голки. Програючи по ходу чверті мінус 13, підопічні Олега Юшкіна пішли у наступ і скоротили відставання до чотирьох балів – 35-31 за дві хвилини до перерви. Усі потуги литовців збільшити відрив не приз. Звели до успіху, прекрасно провів кінцівку чверті Володимир Конів. Спочатку форвард їжаків, наче консервний ніж, розкрив оборону юве сольним проходом під кільце. А в заключній атаці хіміка він реалізував важливу трьоху – 42-38, І за незначною перевагою господарів майданчика команди відправились на велику перерву. На початку третьої десяти хвилинки литовці ринулись на штурм южнінської фортеці і слід зазначити успішно. За три з половиною хвилини до кінця чверті перевага чортенят сягала аж 17 пунктів 56, Настав час Олега Юшкіна приводити своїх підопічних дотями у тайм-ауті. Керманич їжаків дав настанову гравцям на використання щільного пресунгу суперника по всьому майданчику. І ця ставка спрацювала. Потужний захист южненців і блискуче та результативне завершення контратак Володимиром Конєвим дозволило їжакам знову підібратися до господарів майданчика практично на відстань одного пострілу: – 49. А тепер є можливість припустити, що ближче до кінцівці поєдинку керівництво хіміка вже знало результат поєдинку. Між Бакенбірс та Белфіус Монс-Ено, адже матч між датчанами та бельгійцями стартував на годину раніше. І, як з'ясувалось, ведмеді підклали лисам свиню, перегравши опонентів з мінімальною перевагою в одне очко 82-81. При такому розкладі їжаки за будь-якого результату поєдинку з чортенятами вже потрапляли до наступного раунду Єврокубку. І тут для тренерського штабу Олега Юшкіна відкрилось поле для маневру. У разі перемоги над Юве, нашим суперникам була б грізна хорватська цибона. Якщо литовці перемагають, то їжаки зіграють з румунами. Не виключено, що южниці на це і зробили ставку, адже по ходу заключної чверті перевага на користь господарів майданчика сягала від 5 до 11 пунктів. Фінальна сирена зафіксувала остаточний рахунок матчу 74-63. І Ювентус з Хіміком прямують до наступного раунду Кубка Європи Фіба. Суперником южнинської баскетбольної дружини у одній восьмій фіналу турніру стала румунська енергія Тиргужиу. А вже у неділю 7 лютого в рамках Суперліги Фавро. Рит спорт їжаки прийматимуть на домашній ФСК Олімп-арені Черкаських мавп. Початок зустрічі о 17.00. Залишайтесь з нами на телеканалі Міг, щоб як завжди дізнаватись програми цілком спортивно про найсвіжіші спортивні події.